Христос народився. Сьогодні у церковному календарі ми маємо неділю після Різдва Христового і за церковним оставом чуємо у храмі наступне євангельське зачало від Матфея. Коли відійшли волхви, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові, говорячи: «Устань, візьми немовля і матір його, та біжи в Єгипет і будь там, доки не скажу тобі, бо хоче Ірод шукати немовля, щоб погубити його». Він же, вставши, узяв немовля і матір його вночі, та й пішов у Єгипет, і був там до смерти Іродової, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав побивати усіх немовлят у Вифлеємі і в усіх околицях його від 2 років і менше, за часом, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: «Голос в рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо нема їх». Як помер Ірод, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові в Єгипті і говорить: «Устань, візьми немовля і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти». Він же, вставши, узяв немовля і матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода, батька свого побоявся йти туди, а одержавши у вісні откровення, пішов у землю Галилейську і, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків: «Він Назореєм наречеться». Сьогодні ми чуємо продовження різдвяної історії. Ця історія від початку свого була радісною для всіх, для всього людства. Здавалося, ніщо не може затьмарити цієї великої події пришестя у світ Сина Божого. Але земна радість затьмарюється дуже швидко вбивством тисячі неповинних немовлят. Бог не припиняє і не обмежує людської волі. Дозволяє уповні вилитися злу на землю, але потім так само вповні виливатиметься на цю землю і на людський рід благодать від втілення Сина Божого. Але це буде потім. А зараз Богомладенець у великому смиренні втікає на руках Діви Марії до Єгипту. Іроду на той час було близько 70 років. Це вік досить таки поважний. Цілком логічно, що незабаром він мав би передати владу наступнику і спокійно мав би зустріти вістку волхвів і свідчення книжників. Але зло, наче сам сатана, вселився у серце цього безбожника, і він наказує вбивати дітей. У пророка Ісаї ми знаходимо прекрасні слова віщування про цю подію. «Ось Господь сидить на хмарі легкій і гряде в Єгипет, і затремтять від лиця його ідоли єгипетські, і серце Єгипта розтане у ньому». Для Ізраїлю ж причини цієї втечі були дуже сумними. Після них Ірод був названий дітовбивцею. Євангелист підкреслює цю подію пророцтвом: «Голос в рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо нема їх». Події Різдва Христового нагадують нам історію старозавітнього Мойсея. Фараон наказує вбивати усіх єврейських малюків, щоб народ не збільшувався кількісно і не міг повстати проти свого правителя. Адже воля Божа була проти фараона. Мойсей – єдиний, кому вдалося врятуватися, і саме він вивів народ із дому рабства. В різдвяній історії Ірод виступає новим фараоном, віддаючи наказ вбити сотні невинних малюків, сподіваючись, що серед них буде новонароджений цар Ізраїлів. Цього разу Бог проти Ірода, а Йосиф та Марія із немовлям врятувалися від смерті в Єгипті. Сьогодні перед нами 2 родини і 2 погляди на життя. Одна родина є уособленням гріха, а друга – віддзеркаленням святості. Клан Ірода Великого був однією з найбагатших і найпотужніших родин Римської імперії того часу. Разом із тим, сам Ірод, як і члени його родини, увійшли в історію як серійні вбивці, зрадники віри та свого народу. Проголошений Римським сенатом, цар юдейський став слухняним інструментом в руках імперської влади. Маскуючи свою залежність від римських господарів, Ірод розгорнув масштабні будівельні проекти. Крім турботи про Єрусалимський храм, він будував святилища язичницьким богам, іподроми, фортеці та палаци.
Усе це потребувало астрономічних сум грошей, які будь-який диктатор в усі часи Ірод оббирав власний народ, постійно підвищуючи податки. Влада, визнання та задоволення будь-яким коштом – такою була ціль існування Ірода та всієї його родини. Здавалося, він мав усе, що може побажати людина, але замість насолоди прожив у страху і підозрах. Боячись зради, він вбив двох власних дружин, трьох синів та багатьох відданих друзів. Август шуткував з цього приводу: «Я би краще був у Ірода свинею, ніж сином», натякаючи на кошерні претензії царського двору. Доля ж царя Ірода була жахливою. Він помер у страшних муках, у страшній хворобі. Як свідчить юдейський історик Йосиф Флавій, Ірод лежав, і його тіло заживо згнило, і майже всі мешканці і слуги палацу повтікали звідтіля. На противагу Іроду бачимо родину Пресвятої Богородиці та Йосифа Обручника. Діва Марія стала обраним сосудом Божим, а Йосиф присвятив власне життя на служіння втіленому Богові. Їхня праведність, відданість, послух і готовність переносити труднощі зберегли життя Спасителя. Якщо людина випробовується в часи небезпеки, то Йосиф з Марією пройшли це випробування з честю, серед ночі тікаючи до Єгипту від дітовбивць, посланих нечестивим царем Іродом. Дві родини, два різних приклади. На кого з них подібні наші родини? З одного боку, ідеалом для нас є святість, з іншого, кожен має в собі маленького Ірода. Звичайно, ми не вбиваємо власних жінок і синів, але далеко не завжди присвячуємо життя Богові. Порівняйте кількість часу, витраченого на задоволення власних бажань, із кількістю часу, присвяченому служінню Богові та ближньому. На суді Божому кожен з нас дасть власну відповідь за своє життя. Але хіба ми не ділимо відповідальність? Чоловік і жінка відповідають один за одного, батьки за дітей і діти за батьків. Кожен з нас відповідає за свого ближнього, за атмосферу християнської любові та взаємодопомоги, що нас оточує. Вшанування сьогоднішньої події – це нагода усвідомити, що Йосиф та Марія показують велич родинного життя. Вони є взірцем пошани, самовідданості та любові. Кожна українська родина повинна бути гостинним Вифлеємом для Христа Спасителя. Давайте вдумаємось, з'явлення ангелів, поклоніння волхвів, явлення зірки. Здавалося б, що рід людський, який очікував Спасителя, повинен був у цих знаках побачити? Побачити пришестя у світ Сина Божого і Спасителя, поклонитися Йому, подібно тому, як поклонилися волхви зі Сходу, прийняти Спасителя, а потім, слухаючи Його Слово, йти за Ним. Наше лукаве століття, звертаючись нібито до людської свободи і пропонуючи людині бути вільною, одночасно пропонує їй під виглядом цієї свободи відмовитися від божественної істини. Ми досягли часу, коли псевдокультура, що цілком зробилася служницею гріха, що увійшла в плоть і кров життя сучасної людини, кидає виклик самій родині. Все це відбувається просто по руху плоті, по голосу інстинкту і укладається в просту логіку догоди своєї власної пристрасті. Але ж всякий гріх і всякий злочин неодмінно потрібно пояснити, а потім і виправдати. І ми чуємо, як сьогодні пояснюється і виправдовується руйнування сім'ї людською свободою, помилково зрозумілою любов'ю. Кожний народжений від Бога не чинить гріх, тому що сім'я його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Амінь.